що тут чувак пише, що в неї може бути три різних прохождення. Ну, три різних поведіння, Грентель. Я тільки не розумію, пише, коротше, в зависимості, ну, типа, від того, як ти, ну, типа, медленно, slow or fast, типа, б'єш, типа, ну, цю Грендель, то, возможно, отримати три волни in the same time. And it's spawn в 10 секунд різниці. Я так розумію, три волни, це ми мабуть, на увазі маємо або? Пише, три волни може вообще їбанути. Що значить Deep Throat Compilation? Там дивись твою порнуху, блядь. Ти ж переводиш, переведи мені. Сам переведи собі. Я ж тебе обращаюсь. Ты ж шаришь, я не шарю. Ничего не шарю, я тоже не шарю. О, Саура. Кью. Что, блядь? Сауру хил, DPS, two bosses left. I was solo. Что за хуйня? Він має на увазі, що лишилося два моба. Ой, два боса, а всі боси перед тим він пройшов соло. А як вони в соло пройшли? Тут хіл і чар. Як вони в соло? Ну, вдвоєм пройшли, мабуть, хіл в ДД і чан в ДД. Блять, от це садомата. От зачем так делать, я не понимаю, ради чого. А, блять. Ні, з першого з цього. З дракона хіба що пояс падає і шапка. Єбаться три часа, що, блядь, випала біжа, яку можеш не випасть, блядь. Смисл, не знаю, слишком сильно. Нас взагалі Амагірі перед останнього боса сам захуярив. У цього жирного перед входом. Тут прикол був теж. Виходить, пише чувак, Саура три піпла. Ну? Я такой думаю, блядь, ну пойду в Саура три пімпла. Пимпла. А у меня такой пишет. А я потом такой замечаю, ебать, Саура два ключа он пишет. Я говорю, блядь, один ключ или два ключа? Он говорит, на два ключа. Я говорю, а как втроем на два ключа проходить? Ну, может, в его фантазиях? Я такой, голосакс какой-то. Он такой, блядь, типа на изи проходится. Я такой, в ахуе, оттуда выхожу, блядь. И потом я зашел к вам, и Илья спросил, типа, а можно пройти, блядь? А тогда сидел экс, короче, Илья. Я у них спрашиваю, а можно пройти, блядь, Саура в три пипла, пимпла два ключа? Они мне говорят, что нет, блядь. Не можно. Ну ладно, в пятером, что, типа, якщо загиряні, окей. Но, типа, блядь, втроем? Так и вот, я тоже говорю, типа, почему, каких два ключа, если мы втроем идем? Я думаю, что цей чувак, цей, він что-то, блядь, сам не то написал. Ну, может быть. И сам не то понял. Но потом... дело в том, что я как бы вышел оттуда, у меня после этого ничего не...